Ладно, що ми зібралися, і то на таких лімітах, що це капець. Навіть я не зміг нормально команд назвати. Legends of the Moonlight, пацани, оце серйозна команда. Бали. Поняти, нам вже тут починається трошки. До кінця, до того хоч. За тебе колю, будь ласка. Нам не можна снайпера пройобувати, я вам звичаю. Блять, братик живе, боже, живеш. Єбать. Верху літанула. Здохла. Верху говні, блять. А ти ось тут удар? Фу, блять. Сука. Я успех там все застрею. Шахала. Тут десь буде зараз. Ну діва, ми його не зловимо, у нас немає сентрея, знаєш. Я достаю. А, Лофін! Слухом! Сюда! Боже, рабо... Все, пошли. Блядь, Женя, що за гений, блядь, Женя! Я відтяну на Женю просто. Понятно, я проебав. Я проебав, я це тварі. Віч доктора зажав. Я просто яйце нажав під лохну. О, це мої клієнти. Блядь, верха загніна. Тут з БКБ. Верха ззаді з БКБ вже проїбала. Будь обережні. Зда грабова. Я би на їхньому місці вже писав БК. Карти немає взагалі. You know? Віч доктор проїбав. Віч доктор все проїбав. Побігло, помогти Сані. Блядь. Окей. Заебісь. Що проїбало? Заебісь, пішли. Заебісь, пацани, пішли. Ахуєнно. Пішли, пацани. Що, блядь? Заебісь, подехали цей табор, що нахуй? Юр, завали їбало, будь ласка. Ні, просто от... Просто скажіть мені, блядь. Юр, заткнись. Окей. Мінус 4. Всі. Ні, назад, ні, Женя. Не треба, не треба. Оці. Далі, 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 далі. Дав віжу. Як діла там? Сані помогти. Блять, згорів на цьому. Капець думав. Помогти Сані. Допоможіть Сані. Поля хорош. Поля соло. Запозиціонував. Євгеша, ти якщо бачиш, що я даю, типа ти теж давай зразу, окей? Бля, ти як подушка п'яної подушки. Верку сняв. Ріки, ріки, ріки! Ріки сняв. Сань, займаюся Ріки, бо ти там сам. Ріки сняв. Виходю. Я здев. Помогти Сані. Бля, їбать, Саня, батя, я хуєю просто. Обережно. Обережно. Та ти здохнеш, ні там. Юра, став їй там. Ару! Тобто поклав, це шар, зараз буде палка. О! Буде могила, блядь. Надо вбити, або стані сейбити. Друг, not today, not today, my boy. Окей. О, я походу помру вже цей раз. А, я уже тут не, тут я не хочу, не? Ой-ой-ой, гарно. Пошли заканчивать, Ріки без байбека. И сука шваль, блядь. Боже, Ріки Краспон, я ебал. Санька, видишь? Ой, ой, боже, ты успел кишечку.
байбек. 33-3-19. Блять, не набрав 33 асиста, сука. Ну, я думаю, що... пиздец. Сил перекур 5 минут, пацани. Блядь! Помощи, помощи, помощи! Ебуться, пиздец, драку. Усилю, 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 дома! Рубика! Добре, разве надо не трахаться, хорошо, разве не думаю. Дали, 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 дали! А ты на 4. Вау. Тавр, тавр, хайва, дай. Бежу, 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 бежу. Я підняв, але, типа, дуже хуйово, типа, не знаю, дуже хуйово, прям. Ну всі гранати на сіпо. Я задинаю. Блять, я задинаю, походу. Ой. А, похуйово дуже, ребят. Блять. Типа. Ну, блять, вот. Пиздец. О, я 5. Просто 5. Блять, понял, страдаю. 5. Трактать Шай, не? Не-не-не-не, хорошо. Там Шай едет, все нормально. Прекрасно, прекрасно. Ой, на миде, на миде, на миде. Не-не, поехал. Сань! Саню прикрыто, Саню прикрыто. Видите трошки, видите трошки. Добре, непогано, мене продали, далі пиздеться. Прекрасно. Спичка там. Женя, відійди, відійди трошки, Женя, далеко. Я думаю, він що візі, він гізі. Акуратно, парні, недооцінюйте противника, блядь. Зломили СФ, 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 СФ мінус БКБ. Боже, мечати, форстапнулась, блядь, ёб твою мать. Что за гений ебаный, блядь, я ебал на. Шейкер не мертвый, шейкер не мертвый. Да, зараз... Пацаны, після хостема я вас відкилю, у мене є апнуті грипси. Ой, блядь, там Жень розібрався з ним. Блядь, Жень, ты, блядь, ебать. Бля, чесно, я не вірю в настройку нічого. Ти що, гониш? Я... Ти помниш, як я колив? Я прям кричав, блядь, дайте йому. Дайте візна, дайте візна. Ти що, брат? Я кажу, ми просто тільки що грали, типа... Нормально, він спіздив кілку. Мега кріпів? Ооо, гарит. Там шейкер зверху багажник був. Я залітаю. Долбоёб на мафе, блядь. Ти куда лезешь? Він что, блядь, вообще кюкюдаби, блядь? Оу, вау. Ты конченый, блядь. Ще один. Ой, блядь. Пацаны, пацаны там пивом, блядь, зашли нахуй. Шо, блядь? Ох, ты байт он дамаж. Ох, ты байт. Спену, блядь. Не, ну це якась фри, блядь. Що, я йду булочки нарізати. Мені здається, що минуло було. Хто пиздів? Хто пиздів? Пацани, уговорив вас. Ну, я не пиздів, не думав. Уговорив вас на інчу. And here you go, guys. Тобі голоса в голові пизділи. Exactly, дивіться, уговорив вас на тобу і інчу. І ми свій лайн і ігру виїбали в сраку, блядь. Це нахуя ви це зробили? Ох, підар! Блять, саме хуйове, що там є бабка, яка контри, блять, третім пілом яйце. Це мені прям...
14-13. Ну дайте йому, блядь. Хорошо. Бро, по-любому. Ну типа, ну. Не, ну... That's for sure, брат. Ой, блядь. Блядь, в его ласа ебани пятняла, сука, дрянь кончена на, блядь. Давай, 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 хай, долбоеба. Блядь, мене шоста вообще до сих пор нема. Блядь. Добре. Є шостий. Саня. Блядь, Саня залетів. Хто, блядь, тебіть всіх, блядь. Вот тако. Баті, блядь. Реабілітовано, Саш. Хайте, хайте, хайте. Бать, у нього вже йобаний вебмейл, блядь. Ого. Блядь, вони всі там, блядь. Що це таке? Сорі. Ой, сука. Вітали, думаю. Хитик, хитик, малий. Давай до мене в ліс, біжи. Біжи сюди в ліс, я тебе зустріну. Давай закайте мені його на розвороті. Обережно, в нього немає блінка, в нього возрадка. Ти пронімає, пацани. Хорош. Покло. Помогти, помогти. Барли, да. Я не міг ліп сюди. Я не так був. Пока минус. Ай, хорошо, все. Топизивно, Дума. Топизивно, Дума. Кто? Дома Вивера, блядь. Топизди! Блядь, пацаны, я не знаю, как вы это сделали. Но вы фак-жимпон. Блядь, факин баки. Надо, чтобы кто-то прыгнул. Я прыгаю, пацаны. Я кто-то... Помогти, помогти! Я засейвали. Далі, блядь! Рікі потянув. Рікі мінус. Ой, боже, що за баті. Сука. Пустів, блядь, що тут ГГ, блядь, сука, блядь. Не відкрив. Може, ззаді всі, типа, знаєш? Всі. Ну вот, exactly, бро. That's what's up. Рікі, ну ти поняв, бро. Красава. Красава, красава. Ну, блядь, ну красавце, блядь. Поки Акс пригодить, поки осознати я пиздив. Та я в ахуї, блядь. Іба, а Женя так любить, бо його похвалили, блядь, піздец. Бабка здохла від кріпів. Всі здохли від кріпів. Пуш. Де вони? Де вони були, долбойобиці, блядь? Нашого тормента робили. Дебіли. Єбать, вони долбойобиці. Ну. Я не можу тебе закрити, бро, бо мені дали тек. Раз мінус. Бабу. Баба здохалась. Ізі, на, ізі. Нахуй. Обережно. Ломи. Це скажеш, будь хап? Він тепешиться. Ой-ой-ой. Куди він тепешиться, уєбан? Він напасно тепешиться. Не хватит Фінікс іде? А, він з вейбека здох. Він долбойоб. Куди, пацани, може вриватися. Піздає. У нас є, відійдіть, немає ні Дума, ні Луни там. Пізда, бро, їдь. Ладно. Окей. Далі. Ні, я думаю, що рефреш здаю, да. Зараз він, найс. Як, сука. Блядь. Ульти немає, обережно. Ой. Рікі зняв. Та чекай, та Саня там уже пішов во все тяжкі, блядь, як в тому фільмі нахуй. Все, заканчуй. Чемпи. Все, завтра на ютубчику дерево. Ебать. Красавчики. А Саня, блядь.